Коли почалася велика війна, чимало експертів радили запастися розчинним йодом на випадок радіаційної загрози. І навіть називали дозу, яку варто розчинити у воді чи молоці. Скажу відверто, навіть я тоді придбала пляшечку йоду про всяк випадок. Але от з таким розчинним йодом треба бути вкрай обережними. Яка ж йодна профілактика є насправді ефективною, спробуємо з'ясувати. У Центрі радіаційної медицини пояснюють принцип йодної профілактики. Щитоподібна залоза не розрізняє, який йод вона має накопичувати. І під час радіаційного викиду вона жадібно поглине саме радіоактивний йод. Щоб цього не сталося, треба швидко закрити потребу у йоді. Це зробить калію-йодид. Саме у такій формі йод легко поглинається організмом, а звичайний розчинний йод майже не засвоюється. Того, щоб забезпечити його таку велику, таку кількість, яка необхідна для, то це треба людині налити таку кількість, що вона отруїться. Чи не треба по слухах орієнтуватись на прийом стабільного йоду. Треба ждати офіційного повідомлення. І тільки після офіційного повідомлення треба приймати йод, калію-йодид, тільки так, як сказано. Тобто це таблетка 125 мг дарницького виробництва, це однократно для дорослої людини, або пів таблетки монастирищенського виробництва, бо в них по 250 мг фасовки. Ціна на калію-йодид зросла і при замовленні в інтернеті може сягати 300 гривень за 10 таблеток. В одній зі столичних аптек запаси цього препарату розібрали за вихідні. Але провізори запевняють, що незабаром отримають нову партію. На даний момент попит є. Так, таких клієнтів наразі вистачало. У нас продана була певна кількість, але ми з понеділка також зробили нове замовлення. Тобто препарат є, і дефіциту такого немає. І так, пацієнти звертаються. Виробництво калію-йодиду в Україні повноцінно запустили ще в травні, запевняють в компанії «Дарниця». А частину виробленого препарату вже передали в заклади охорони здоров'я. Насамперед у ті, що знаходяться поблизу атомних станцій. На сьогоднішній день «Дарниця» виготовила вже близько 12 мільйонів таблеток калію-йодиду. Це дозволяє захистити близько 12 мільйонів людей. Травня ми поставили до закладів Міністерства охорони здоров'я безкоштовно більше 5 мільйонів доз таблеток. Да, там на своєму офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я офіційно повідомляє, що держава не має дефіциту, да, повністю забезпечена. Вони розповсюджили по всім регіонам і у разі потреби, да, через спеціальний пункти видачі будуть видавати населенню калію-йодид. При цьому фахівці наголошують, йодна профілактика захистить лише щитоподібну залозу і показана тільки там, де пройде брудна повітряна маса. Найголовніше – це знайти укриття без щілин і сховатися в ньому на певний час. Якщо вам нічого нікуди не треба, ви закриваєтесь у себе вдома і починаєте регулярно прибирати свою квартиру. Ви витираєте пилюку, ви миєте підлогу, повторно це робите через те, що пилюка, яка буде осідати, вона може бути, теоретично вона може бути радіоактивною. Конструктивно Запорізька АЕС значно міцніша, ніж АЕС Чорнобильська. Вона, напевно, все-таки не розрахована на пряме попадання ракети, але вона розрахована на падіння літака. Тим часом на Запорізьку АЕС вирушила місія МАГАТЕ. Сподіваємося, що міжнародні спостерігачі візьмуть ситуацію на атомній станції під свій контроль. Та план дій на випадок найгіршого сценарію не завадить кожному з нас.